У росіян один за одним мінусуються літаки. Збройні сили України знищили ворожий Су-34 на сході України. Ще одна сушка зникла з радарів у районі острова Зміїний. Ви на каналі «Сейчас», пропоную одразу підписатися, залишити вподобайку та переходимо до суті. Наші воїни обрізали крила черговій залізній пташині противника. І не просто пташині. Захисники України назавжди приземлили ворожого стерв'ятника. Винищувач-бомбардувальник росіян Су-34 збитий над Луганською областю в понеділок 29 січня. Про це повідомляє речник Генштабу Андрій Ковальов. Днем раніше таке саме судно зникло з радарів на підльоті до острова Зміїний, що у Чорному морі. Про це писав телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на власне джерело. За добу після цього повідомлення борт так і не дав відповіді. Анонімні військові підтверджують, Су росіян досі не повернувся на аеродром в тимчасово окупованому Криму. Але хвилюватися нема чого, просто сушку крейсер «Москва» на чай запросив. Так от вже жартують у мережі. З цієї нагоди керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що українські захисники працюють над тим, аби перевага противника в повітрі поступово сходила на нівець. Далі цитую. Активність тактичної авіації ворога, зокрема в Чорному морі, не припиняється, незважаючи на такі показові уроки, які ми їм влаштовуємо. Ми не будемо розкривати всіх наших методичних заходів, будемо чекати їх у гості ще, сказала пані Гуменюк. Нагадаю, вороги планомірно та з завидною регулярністю вимушено прощаються із своїми літальними апаратами. Так, в ніч проти 4 січня на аеродромі «Шагол» у Челябінську згорів, хто б ви могли подумати, Су-34. Це була спеціальна операція Головного управління розвідки Міноборони України. Пізніше ГУР оприлюднило відео, на якому можна побачити, як палає російська бляшанка. Відомо, що бойовий літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Також 22 грудня українські захисники змогли за добу знищити одразу 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 у Херсонській області, що, власне, стало одним із таких серйозних рекордів за часів повномасштабної війни. Чому такі апарати так важливі для ворога? Су-34 сконструйований для здійснення точних ракетно-бомбових ударів по наземних цілях противника в оперативній і тактичній глибині, а також для ураження повітряних цілей противника. Може розвивати швидкість до 1,9 тисячі кілометрів на годину на висоті до понад 14,5 кілометрів. Може також завдавати ударів на віддаленні від 150 до 6 сотень кілометрів від лінії зіткнення. Загалом же, за даними Генштабу ЗСУ, від початку повномасштабного вторгнення Росії країна-агресорка втратила 332 літаки та 324 гелікоптери. Але головна родзинка навіть не у тому, що окупанти вимушені відправляти у вічний політ перлини свого авіапарку. Вони самі не можуть нормально впоратися з управлінням власних літаків, які постійно, ненароком, скидують боєприпаси на території самої Росії. При цьому навіть назву такому явищу придумали – позаштатне скидання авіабомби. Місцевий телеграм-канал «Пепел» повідомив, що протягом цих вихідних в Білгородській області могла вилетіти, не прибувши до місця призначення, ще одна бомба «ФАБ» із російського бомбардувальника. Боєприпас, який впав у Валуському міському окрузі, також не здетонував, як це відбувалося і в попередніх випадках. Місцеві жителі повідомили, що перед падінням бомби чули гуркіт літаків. Припас начебто упав на околиці міста Валуйки, як я вже зазначила. І це може бути 6-й за рахунком ФАБ, який впав на території саме Білгородської області з початку цього року. Чекаю вас в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи робиться це, можливо, спеціально, або просто російська авіація зазнає дійсно краху. Ставте свої вподобайки нашим роликам, підписуйтесь на канал «Сейчас». А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Росіяни знову відбиваються від масованого нальоту дронів. Там жаліються, що понад 20 БПЛА навідалися у 4 регіони РФ та анексований Крим. Як повідомляється, намагалися атакувати територію нафтобази та аеродрому.
Чи вдалося виконати місію успішно, розповім вже за мить. Вітаю на каналі «Сейчас», закликаю підписатися та переходимо до головного. Отже, уранці вівторка, 30 січня, росіяни заявили про наліт безпілотників. Про це інформують російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міноборони РФ. Пишуть, нібито протягом ночі 21 дрон був знищений або перехоплений засобами ППО. Найбільший вирій із залізних пташок фіксували над тимчасово окупованим Кримським півостровом. Як повідомляють місцеві мешканці, у Сакському районі приблизно о 6 ранку було чутно гучний вибух. Також тривожно було у районі Качі. Очевидці діляться враженнями у локальних чатах. Мовляв, самого ранку отримали дозу адреналіну. Було так гучно, що аж земля здригнулася. При цьому сигнал тривоги не вмикали. Інші ж рекомендують прийняти реальність. Мовляв, завжди щось бухкає, бахкає, гудить та верещить. Треба вже звикати. Трохи менше, ніж за годину після звуків, що так налякали кримчан, так званий губернатор Севастополя, колаборант Михайло Розважаєв, прокоментував подію, зацитую, «За попередню інформацію, сили протиповітряної оборони збили БПЛА над акваторією у районі Бельбека. Всі служби приведені у стан бойової готовності. Рятувальна служба Севастополя зараз не фіксує пошкодження інфраструктури». Кінець цитати. До слова, поруч розташовується військовий аеродром окупантів. Туди вже прилітало цього місяця. Так, 3 січня в цьому ж районі прогриміли дуже сильні вибухи. Агенти партизанського руху АТЕШ серед медичного персоналу у військового госпіталю у Сімферополі повідомляли, що медустанова забита російськими окупантами. Згодом же партизани виявили ще одне місце базування ворога поблизу аеродромів Бельбек і Кача. Зазначається, що окупанти розташовувалися у занедбаній будівлі біля населеного пункту Полюшка Качинського муніципального округу. Тому чекаємо на уточнення інформації, можливо, сьогоднішня бавовна проросла за заданими координатами. Ну а тепер до того, що коїлося у самій федерації. За даними їхніх пабліків, ще 5 дронів виявили над Білгородською областю. 3 – над Брянською, по одному – над Калузькою та Тульською областями. Безпілотник помітили в районі 7-ї години ранку, він летів у бік аеродрому Клоково в Тулі. Але був збитий силами ППО на підльоті, переконує медіаресурс ШОТ. На аеродромі жодних ушкоджень немає, про це пишуть їхні журналісти. Голова Калузької області Владислав Шапша теж написав, мовляв, нічого суттєвого. Уламки БПЛА впали на дах технічної нежитлової споруди, займань та постраждалих немає. Таке от з'явилося в його телеграм-каналі. Але пізніше масштаб події видали пабліки. Розкрилося, що дрон цілився не просто у якийсь там склад, а у цілу нафтобазу. У Калузі БПЛА зачепив нафтобазу компанії «Калугнафтопродукт» на Грабівському шосе, але його збили з автомата. Уламки безпілотника впали на територію підприємства. Традиційно у росіян постраждалих та пошкоджень немає. «Калуганафтопродукт» у Росії називають однією з провідних нафтових компаній. Вона входить до 10 найбільших приватних нафтових компаній у світі за обсягами видобутку палива. У склад акціонерного товариства входять загалом 3 нафтобази – це Балабанівська, Калузька і Людиновська. Одразу ж нагадаю, що учора невідомі літальні об'єкти вгатили по нафтопереробному заводі у місті Ярославль. Це найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть-Янос». Загалом на МТПЗ летіли 4 дрони, і тільки один з них, який ніс 3 кілограми вибухівки, зумів подолати відстань у 900 кілометрів від кордону з нашою державою. Як стверджують ЗМІ, сам безпілотник був виготовлений кустарно, за основу взяли корпус, схожий на БПЛА «Аїст», тобто лелека. І двигун встановили в носову частину, аби збільшити дальність польоту. У мережі показують навіть момент знищення вибухівки з цього апарату. Його ви бачите на екранах. Тим часом з вечора 29 січня ворог почав чергову масовану повітряну атаку на Україну. Кілька груп шахедів проникли на нашу територію з 3 напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Російська Федерація, і Чауда, анексований Крим. За даними повітряних сил, ЗСУ знищено 15 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних БПЛА ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Федерацією.
На жаль, один шахет влучив в об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У Київській ОВА поінформували, що в області спрацювала ППО. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на території одного з підприємств. Зазнали пошкоджень адміністративна будівля, ангар та три автомобілі. На Миколаївщині внаслідок падіння уламків зайнялися вантажівка, водій отримав черепно-мозкову травму. Нині його стан стабільний. На Черкащині один з ворожих безпілотників збили українські оборонці, інший же влучив по закинутій споруді на Уманщині. Також двома зенітними керованими ракетами С-300 агресор вдарив по Донеччині. Як бачимо, цілі ворога незмінні. Це виключно терор мирних об'єктів і цивільних громадян України. Світ має знати всю правду про військові злочини Російської Федерації, тому закликаю підписатися на канал «Сейчас», поширювати це відео, натискайте на вподобайки та не забувайте коментувати наші ролики.